Міноборони Аргентини. Екіпаж субмарини «Сан-Хуан» загинув. У Міноборони Аргентини вперше публічно визнали загибель підводного човна «Сан-Хуан», зниклого в Атлантиці 15 листопада. Про загибель моряків заявив глава Міноборони Оскар Агуа до ефірі телеканалу «Тодо Нотіцес». На питання журналіста, чи можна вважати моряків загиблими, міністр відповів: абсолютно точно. Контакт із субмариною «Сан-Хуан» ВМС Аргентини було втрачено 15 листопада, проте повідомлення про зникнення з'явилися лише два дні потому. У своєму останньому повідомленні екіпаж підводного човна сповістив про механічну несправність. Пізніше ВМС Аргентини повідомили, що звук, виявлений під час пошуку зниклого підводного човна, міг бути вибухом. На його борту перебувало 44 моряки. На пошук підводного човна було відправлено кораблі та літаки ВМС. 1 грудня Аргентина припинила операцію з порятунку екіпажу. Дизель-електричний підводний човен «Сан-Хуан», тип «Санта-Крус», був побудований у Німеччині на замовлення Аргентини та введений до складу флоту в 1985 році. Автономність плавання – 30 діб, максимальна глибина занурення – 300 метрів. За матеріалами сайту News.com.